Зі стін сиплеться, шви тріщать, а стеля цвіте. Це харчоблок дитячої міської лікарні. Приміщення бачило ремонт 14 років тому. Проблеми тут із обладнанням. Щось постійно виходить із ладу, на нове бракує коштів. Обладнання поновлювали, ну, частково, не все зразу. Ви ж розумієте, кошти, наскільки б дозволяли кошти, наскільки його і поновлювали. Місяць тому в харчоблоку побував губернатор. Був шокований настільки, що пообіцяв виправити ситуацію. І вдруге до лікарні приїхав вже не з порожніми руками. Ті зобов'язання, які я взяв особисто, як губернатор, як голова обласної державної адміністрації по ремонту деяких, як кажуть, відділень, ми вже заклали ці кошти. І ми це в цьому році виконаємо. У тандемі місто та область знайшли 700 тисяч гривень на ремонт харчоблоку, а спонсори профінансували закупівлю нового обладнання на 70 тисяч гривень. Частково його вже привезли, губернатор пообіцяв знайти спонсорів і на закупівлю меблів для лікарні та м'якого інвентарю. Користуючись нагодою, обласні та міські владці привітали медпрацівників із прийдешнім професійним святом. Бажали усіляких гараздів та наснаги у роботі. Наскільки вона тут складна, нещуток знає директор департаменту охорони здоров'я міськ виконкому. Я гордився, горжусь і, напевне, все життя буду гордитись тим, що я теж вихідець із педіатричної такої когорти, що я поряд з вами 20 років лікував дітей, і я знаю, наскільки тут вища міра відповідальності. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Віка новини.